то я прочитав Мері, то мої думки про вас спохмурніли. Спохмурніли. Мері тобі, як то кажуть, не зайшла. Що не сподобалось? Давай, одразу кажи. Що не так з Мері? Викручені слова. Слова викручені. Ай-яй-яй-яй-яй. Кінець повністю заплутаний. Тіп, весь це світом спалахнув і все таке. Отак. Я вже бачу питання, так? Ну, щось я тут бурмочу. Давайте питання. Я розумна, хто її сюди пустив? Що ми знаємо про людяків? Справедливо зауважити, що нічого. А які книжки ви радите нам прочитати? Я раджу вам прочитати всі книжки. Як ви придумаєте свої твори? О! Отак. Сідаю. Отак. Тільки в мене ноутбук. Ще ноутбук. Уявили ноутбук? Отак кладу руки на ноутбук. Закривай очі і пишу, як... Якщо нічого не придумується, я встаю. Якщо нічого не придумає, так сижу. Дружина каже, що ти там сидиш? Я таки все зрозумів. Я пішу. От. А якщо придумається, я починаю. Як на піаніно. Понятно. Так, я можу на всі букви, я можу з закритими очима, так. Серйозно, і все буде правильно. Давайте питання. Аліса. Рената. Майже Аліса. Як вам прийшла на думку персонаж чудового чудовиська? Чудове чудовиська. Так, як? Якби ж я знав. Скільки вам років? Я точно не знаю. Ну, я думаю, що приблизно 12. От. Ну, 35. Десь так. Так, хтось там питав. Давай. А є книжка про Мері Поппінс? Про Мері Поппінс? Книжка є. Але у мене є Мері без Поппінса. Просто Мері. А про Мері Поппінс написала інша авторка вже давно. А я написав просто Мері. Давайте отак якось по порядку. Хто? Це новина для мене, я не знав. Уривки з моїх казок в твоїй школі. І у вас. Так, добре. Це приємно, що є. Сподіваюсь, воно вам там в тій школі не дуже заважає. Оті уривки. Бачите, книжки навіть можуть поєднувати людей і здружити. Когось. Скоро доживусь, що будуть мені розповідати, завдяки вашій книжці я знайшла свого чоловіка або одружився. Тому це праця. Бо дехто каже, о, прийшло натхнення. Раз, написав натхнення. Де, яке натхнення? Звідки воно береться? Ну, до мене то на дихун приходить такий. Страшний, зубатий, на дихун. Але ж не завжди. Дякую. Будь ласка. Ні, живу недалеко, так. Скажіть, будь ласка. Ой, де? Аж в кінці. Ну давайте, хлопці там. Слухай. Хто вас надихнув? А, та я ж казав щойно, надиху. Надихнув. Так, друзяки мої, любі, прошу. Знак зодіака, стрілець. Народився? Подивися в Вікіпедії. Неперевіршені задачі, тут її сьогодні немає, але вона існує в природі, в інтернеті можна шукати. Яка у вас остання книжка була? А ні, останньої книжки в мене ще не було. Не спішив. Я ніколи не мріяв бути письменником. Не міг собі уявити, що письменником можна бути. Ну, як це? А вийшло. Злагоди творчих успіхів і нових літературних новинок.
друзі, і до нових зустрічей. Дуже дякуємо, що ви прийшли на це цікаве свято.